Усім привіт, мене звуть Федір Попадюк. Це подкаст «Кляті питання зі мною в студії заступник головного редактора Української правди Євген Будрацький, і це означає, що ми зараз будемо говорити про війну, про останні події та про те, що відбувалося навколо російсько-української війни. І як завжди, перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що ви можете підтримати і нашу з Євгеном роботу, і роботу нашої редакції, долучившись до клубу української правди і ставши його частиною, власне, ваша участь допомагає нам записувати більше подкастів і робити це більш якісно. Вам воно допомагає, по-перше, отримувати інформацію, цікаву і добре зроблену. Плюс можливість підтримувати незалежні медіа, ну і також різні маленькі, приємні бонуси. Вам воно дає можливість ходити на івенти, отримувати різний мерч, отримувати від нас листи та таке інше. Тож, в описі буде лінк, долучайтеся, будемо раді вас бачити і будемо вдячні вам за те, що ви нас підтримали. Пане Євгене, вітаю. Привіт. Ми давно з вами не говорили про різні ядерні справи, про ядерний шантаж. Власне, всі бачили, що Путін 25 вересня заявив про розширення російської доктрини ядерного стримування, і тепер він каже, що якби буде можливість вдарити ядерною ракетою, навіть якщо неядерна держава нападе, буде використовувати неядерну зброю. Власне, Якщо спростити, то буду робити все те, що Україна робить вже зараз. Бо в принципі склади вибухають, НПЗ вибухають, територія Курської області контролюється майже кожного тижня. Ми бачимо якусь масштабну бувовну, і в принципі, в тій заяві і в тій зміні дик. Трина, яка відбулася, виходить так, що по нам прямо зараз має прилетіти якась ядерна боєголовка, мабуть, тактична або стратегічна, то буде, мабуть, занадто. Я хотів тебе запитати, власне, що ти про це думаєш, і наскільки ти вважаєш? Ці погрози можуть бути підставними і серйозними, хоч немає такого слова підставними, але в тому плані, що за цими словами можуть послідувати якісь дії, бо ми бачили в принципі неодноразово, що ті червоні люд... лінії, про які росіяни люблять повторювати, вони можуть нескінченно відсуватися. Мабуть, є якийсь момент, де вони все ж таки намальовані, але багато їх вже було перетнуто за цю повномасштабну війну. Ну, знаєш, перш за все, напевно, треба. Я спеціально навіть виписував це, ну знаєш, типу, що, е що і як, і на кого це взагалі направлено? Направлено, ясно, що не на нас, а на Захід 100%. Тому що сама історія е ядерної доктрини російської, яка Нагадаю, була указом затверджена ще 2020 року. Ну тобто, десь напередодні повномасштабки, та а вона передбачала дуже багато цікавих речей, які, в принципі, як ти кажеш, вже є. Та. Але е, я би починав якраз з тої версії ядерної доктрини, яка зараз наразі існує, там, в принципі, для того, щоб застосовувати ядерну зброю Росії, там існують чотири пункти. Перший, якщо вони отримують інформацію про старт балістичних ракет по Росії або союзниках, та? Е, Ну, це ясно, мається на увазі, якщо, якщо вони десь зафіксували відкриття ядерних шахт або ще чогось, і вони починають нервуватися зразу у відповідь шмаляти. Окей, такого в нас нема. Другий, застосування ядерної зброї інших видів масового ураження по території РФ або союзників. І отут в нас інших е, видів зброї масового ураження можна під це. Впаяти там велику кількість всього всього, а по території Росії та вже згадана Курська область. От ось вона тобі, і е, тобто, в принципі, вже підстави для них типу, з огляду на їхню ядерну до як мінімум, раз вже є. Та потім третій пункт: вплив на критично важливі державні або військові об'єкти. Та -дам! ну тобто НПЗ, воєнні заводи, все то, що Я в принципі навіть, як... навіть не згадуємо ці загоризонтні системи виявлення. Так, системи виявлення і все. Ти, ти в принципі, одразу розумієш, що цей пункт так само лягає, другий, чи Чет... верніше, це другий з трьох. Да? І останній пункт в них, який зараз є, коли під загрозою існування держави. Тут, принципі... Окей, напад на знову ми кажемо: типу, якщо читати їхню доктрину, то виходить, що це йде Курська область, це якби напад за загрози існуванню держави. Типу, стовідсотково це все підпадає. Тобто, три з чотирьох, які є в їхній ядерній доктрині, пункти вже є. Тобто навіщо це робиться? Ну, це робиться явно для того, а, типу, якісь зміни, щоб знову а, помахати ядерною дубінкою. Ну, це, типу, от прям треба ще раз щось сказати. А, словом ядерна для того, щоб всі почали а, знову на заході думати, як би не перетинати якісь червоні лінії, які здається перетинуті, типу, всі та ескалації, всякого іншого. Що зараз пропонують? Що ж сказав Путін? Путін сказав, що два пункти він хоче розширити, тобто один з них у разі агресії проти Росії з боку неядерної держави за підтримки ядерної держави. Умовно, ми говоримо, що Франція, Великобританія і США надають нам зброю, це означає, що вони надають неядерній державі зброю, тобто ядерні держави підтримують неядерну. В принципі, це означає, що він якби собі типу розв'язує руки, ви самі по не по мені не шмаляли, а типу, але тепер я можу, тому що ви мені порушуєте ядерну доктрину. Це перший пункт. І другий пункт: у випадку отримання, ну в мені найбільш цікавіше подобається, тому що він прям такий, прям весь такий, знаєш, як це комплексний, я би сказав, тому що у випадку отримання достовірної інформації про масований старт засобів повітряно-космічного нападу проти Росії та про перетин такою зброєю кордонів Росії. І там прямо в дужках літаки стратегічної та тактичної авіації, крилаті ракети, гіперзвукові та інші летальні апарати, і та дрони. Ну тобто. Е все, те, що ми зараз бачимо, він каже, що тепер відтепер я можу на це відповідати ядерною зброєю. В принципі, ці всі речі, це значить, якщо правильно дивитись, то те, що ми з огляду на те, якою вона була, та ядерна доктрина. Це типу, ми трошки робимо детальніше це все і підводимо вас до всього того, що ви вже зараз робите. І тепер, якщо ви там завтра, от типу 25 вересня він вніс, 26 вересня, в мене всі підстави буде, щоб багахнути ядерною а, ядерною зброєю по там умовно по території інших країн, до речі, тобто, знаєш, не тільки України. А, це такий. Ну, типу, з 26 вересня, 26 вересня вночі, там вночі в нас є вже новини, щоб пладу літали до Росії знову. Ну тобто, формально він знову отримує по ново доданим пунктам, які він додав до ядерної доктрини, він отримує типу привід для того, щоб ядерну зброю застосувати. Тобто, це все говорить про те, що ну, тобто, для нас нічого не змінює взагалі, просто від слова зовсім. Але це дуже змінює саме для заходу. Змінює, тому що він знову їм нагадує, і це вже не Дімка Медведів, знаєш, в п'яному гарі якийсь щось розповідає про ядерну зброю, а це вже він прям офіційно. Розповідає про якісь там застосування, особливо мені подобається цей пункт про крилаті ракети і дрони, та? Uh -huh. тому що якщо дивитись в конститу... в їхню типу конституцію, та? то в їхній конституції вже чотири області українські, плюс Крим, та? це начебто вже їхнє, і це виходить, що всі ті атакамси, Стормшеду і все, що летіло. По Ні, Криму, умовно, це все, це все, типу, більше, більше нізя, тому що я по вам шмальну ядерною зброєю. Для нас це смішно. І це факт, по-моєму, такий, знаєш, типу, ми ж все розуміємо. Ну, тобто, він це 350 разів робив, і в нас багато хто задається питанням, а навіщо? Ну от Навіщо? Я от проводив такий маленький такий, знаєш, як це, аналіз. Виключно голівудських фільмів і серіалів останніх. І якщо ви це зробите, зробите, ви все побачите. Ну тобто е відкриваєте там, що там у нас найбільш популярне останнім часом, у них з політики було там. Давай так, щоб знаєш, приклад якийсь. умовно, там серіал дипломатка, да? дуже популярний на Netflix серіал. І ви там дивитеся, як люди бігають е навколо того, щоб ні в якому разі не дати Росії підстав гахнути ядерною зброєю. Тобто, такий, знаєш. Вічний страх, і в них дипломатія, якби знаєш, успішність дипломата е, подається як е, унеможливлення того, щоб Росія там гахнула чимось. Типу коротше, це значить типу, танці з бубнем навколо ведмедя. І е, це я чому такий Голівуд подаю. Тому що Голівуд часто всі ці сценаристи, які ну там які роблять ці всі політичні е, фільми, політичні стрічки, звісно, це художні вимисли, всякі таке, але він в основному робиться з залученням політичних консультантів. І коли ти бачиш особливо, ти знаєш, серію, що розповідається американцям, по суті, перш за все, американцям, як воно має відбуватись, типу в політиці, то тобі прям показують, чому ми типу з Росією не йдемо на конфронтацію, тому що. Вони ж, можуть можуть ж, ж ядерним тим. Ну і Путін на цьому чудово грає на превеликий жаль. Тобто він постійно, коли це говорить, а він говорить це саме тоді, коли е, якісь такі е, критичні моменти. це, до речі, теж цікава, е, цікава, е, цікава та? тому що е, ті заяви його, вони переважно тоді, коли він дуже сильно боїться того, що буде зроблений наступний крок. Тобто, умовно, ми просимо. Е, Грати, типу, дати нам дозвіл бити в Глиб Росії. А, просимо, просимо, Зеленський йде в Штати, і тут ми бачимо, що Путін під час того, як Зеленський йде в штати, Путін ж не поїхав, та? і він починає заявляти оцю всю свою ядерну мантру. І звісно, це на весь е, знаєш так, на всю ту палітру геополітичних розкладів, які відбувалися останні два дні в Штатах, в тому числі, а, там заяви Байдена, що він не кине Україну, там і багато багато інших там е, заяв з боку різних наших союзників. А він все такий свій хід дає. Ну, типу, от ви так, ну, значить, я буду тут ядерне, ядерну добінку я вже дістав. Зараз кнопочка буде натиснута. знаєш. Ну, власне, от про то йдеться, що для нас ці заяви. Не виглядають якимись такими дивними, ми наче до них звикли, вони для нас, наче такі однотипні, все ну, як завжди. Трошки відвикли. Все ну, так, ну, типу, все як завжди, він там розповідає. Але от на американське суспільство або на суспільство будь-яких західних країн, які підтримують Україну, це, на превеликий жаль, вплив все ще має. Тому я думаю, що це не. Не єдине, що трапилось там в геополітичному контексті е, цього тижня, та, і там, і заяви трампійського крила е, американського, там, і там, вимогою відкликати нашого посла з США і все інше це такі... Звинувачення в тому, що ми втручаємося в їхні вибори, е, та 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 що ми втручаємося їхні вибори. що, це знаєш, типа ми згадуємо зараз е, класичне українське. Це ж вже було, ну тому що це вже не перший раз трампісти саме таким чином намагаються подати. А, і треба просто зрозуміти, що. Коли вони говорять, ми втручаємося в їхні вибори, попри те, як які у вас внутрішньополітичні вектори, і з кого ви тут всередині країни топите і голосуєте, повинні зрозуміти, що ну це явно просто такі, знаєш, використа. Коли вони говорять, Україна втручається, це не вони це не вони роблять не для того, що Україна саме втручається. Вони роблять так, щоб підсвітити, що вони хочуть українське питання знову підняти наверх. А тут з другого боку Путін заявляє, що якщо в мене тут, типу, мої руки. Будете постійно зав'язувати, то я вас шарахну. Тобто він говорить: я буду на Україну нападати, і якщо ви будете мені заважати, то я ще й можу шарахнути по вам з одного боку. А з другого боку, трампісти, які кажуть: от українці, вони тут в наші вибори втручаються. Наше нам це все треба. Давайте, коротше, все це закриємо. Закримо цю всю історію. Я це можу зробити, говорить Трамп, не показуючи нічого. А про що до речі, наш президент сказав, що я не вірю в той план, який про який говорить Трамп з однією простою причиною, тому що нам його прям не показують. Ну тобто, типу, тобто, закінчити війну за один день про те, що говорив Трамп постійно. А, ну це доволі дивно, коли е, ви говорите про один день, але при цьому не показуєте українській стороні, що ви маєте на увазі. Е, тому... Е, я би, оце все, знаєш, такий комплекс, цей шар того, що відбулося зараз там, умовно, в День Генасамблеї і Ядерні погрози Путіна. Це все такий, знаєш, великий-великий комплекс. Великий, Ком того всього клубочок, такий, який треба розмотувати повільно, і при розмотуванні буде дуже бути дуже укуратними в політичних оцінках, особливо коли е, ми говоримо про те, що в нас хтось десь помилився, поїхав не на той завод. Е, там цікаво, куди мав Зеленський поїхати, на який завод, якщо він хотів поїхати на завод, який виготовляє зброю. Ну це то, що вміняють е, трампісти, е, скажімо, нашому послу, пані Оксані Маркарові, що вона завела. Зеленського, на завод по виготовленню зброї, і там не було республіканців. Що це там якийсь е... був там? Що це в Пенсільванії Чай... да, партнер-колега е... Камал Гаріс там і все інше? Е... І типу що це має вплив на вибори в Штатах? Сорі... Е... Завод по виготовленню зброї для України важливий. Ну, типу, завжди важливий в умовах війни. Тому я би оце, знаєш, це я б, мені нагадує цю історію, пам'ятаєш, з блокуванням кордону поляками, угу. коли в них вибори були, нагадую, теж, ну, типу, якісь такі. Конфліктні ситуації чомусь в нас там, типу, напередодні чиїхось виборів. Тобто вони постійно самі намагаються розіграти українську карту, а потім зробити винними нас. З поляком приблизно те саме було, коли антиукраїнська істерія, яка була вигідна в партії влади на той момент, тому що в неї було багато прихильників, саме такого більш там польського питання, там національного, воно все закінчилось чим? Нічим. Прийшли, помирились, потім знову посварились, але зовсім з іншого приводу. І тут, знаєш. І тут тепер вже зовсім з іншого приводу тепер партія влади, яка вже не при владі, починає розповідати і за нас вступатись, що ви в історичній цій суперечці давайте так акуратні, акуратні. Ну тобто, знаєш це їхні вибори, це не наша історія, але вони намагаються нас використати, і все, що відбувається в Україні, саме е підігнавши під свої якісь знаєш, декорації. Типу, от в цих декораціях от, саме так відбувається, і Україна тут ай-яй -ай -ай, щось погане робить. Тому ну. І Ядрика, і Трамп, і все це така велика геополітика. Я тут напевно погоджусь з Сергієм Сидоренко, який, який каже, що типу не перегибайте. Ми в принципі маємо захищати свої інтереси, хоча б якось. Тому коли нам говорять, типу, що давайте, ми припиняємо війну, а ми кажемо на яких умовах, а нам кажуть, на яких ми поставимо. Ну, це для України точно не Тому треба акуратніше на то все дивитися і спробувати, знаєш, зняти там різнокольорові наші внутрішньополітичні окуляри, і спробувати на це подивитись трошки збоку і зробити висновки саме там, знаєш, більш об'єктивно, політично не заангажовано середини країн. Угу. Ну і в принципі, мабуть, станом на зараз можна не збиратися з палаткою на щекавицю і. Я розумію, що цей жарт вже не актуальний більш широко, але він якби впливає в пам'яті, коли ми знову чуємо такі погрози. Тобто, скоріше за все, як пан Євген сказав, найближчими, найближчим часом. На нас нічого не полетить, бо ми так вже все зробили давно і кілька разів, щоб на нас все це летіло. Ну якби вони хотіли, то воно б полетіло. Ну да тут я хотів би зупинитися і нагадати про збір, який ми оголосили минулого тижня. Це збір для 55-ї артилерійської бригади Запорізька Січ, яка власне знаходиться на Донеччині на найгорчіших напрямках. А, і зараз ми допомагаємо збирати їм на окопні реби Бомбокс, які дуже потрібні і дуже допомагають їхнім бійцям. А, власне минулого епізоду, мій знайомий, з яким я на контакті з 55-ї бригади голосом записував і пояснював, чому це потрібно саме їхнім бійцям і чому саме бомбокси. І тут я ще раз продублюю цю. Це аудіо. Можливо, ви не дивилися попередній епізод і не чули цю інформацію, або, можливо, неважно уважно слухали, і от ще раз він вам про це нагадає: доброго дня, шановна спільнота. До вас по допомогу знову звертається 55-та окрема артилерійська бригада Запорізька Січ. Наші хлопці прямо зараз підтримують вогнем дружні підрозділи на найбільш пекельному Покровському напрямку Донецької області. Для більш якісного виконання поставлених завдань ми маємо потребу в двох комплексах окопного РЕП Бумбокс. Ці комплекси дозволяють прикривати наше українське небо від ворожих дронів-розвідників та ударних fpv дронів Ці комплекси допомагають нам під час розвантаження боєприпасів підвозу інших засобів логістичного забезпечення та безпосередньо під час введення вогню. По російських окупантах сподіваємось, що завдяки донатам людей доброї волі ми зможемо ще більш якісно виконувати завдання в інтересах нашої рідної піхоти. Слава Україні і дякуємо за підтримку. Отже, станом на зараз в нас є 55 тисяч гривень на всіх картках. на МОН, на, на приваті та на Пейпелі. Цього поки що мало, бо треба. Понад 300 тисяч, тому дуже вас прошу долучитися. Поділіться цим збором. Він справді дуже важливий. Кількість запитів від 55-ї до нас була набагато більшою, і це найпріоритетніше, що ми змогли виділити. І з розумінням, що ми це можемо закрити, і дуже хотілося б. Щоб ви допомогли хто скільки може гривня 10, 100, якщо ви з багатої родини тисяча. Коротше це справді дуже потрібно тут і зараз, і чим скоріше, тим краще. Нагадую, як завжди, що в описі буде посилання на монобанку та на конверт Приват. Можливо, вам простіше. Користуватися PayPal, якщо так, то напишіть по пошті полінку, який ви пробачите в описі подкасту. Ми скинемо вам пошту гаманця і туди також можна буде переслати. Деякі так і роблять, і там вже десь майже 500 доларів лежить. з цих 50, 5 тисяч. 500 доларів Це саме з PayPal. Тому ще раз дякую всім, хто кидав до цього, і хто продовжує кидати, хто продовжує підтримувати. Дякуємо вам. А давай поговоримо тепер про те, що відбувається на фронтах. І в першу чергу мені, мене і всіх, хто слідкує за війною, цікавить те, що відбувається зараз в Голодарі. Ми кілька тижнів говорили про те, що росіяни атакують, і що там дуже небезпечна ситуація. І, власне, станом на зараз вона стала прям критично небезпечною, в плані того, що і росіяни вже присучилися у міській. Таку збудову, і ті, хто слідкує і аналізує, що там відбувається, говорять про необхідність відходити з міста. Я б хотів, би, щоб ти пояснив, по-перше, що там з станом на зараз, і, можливо, нагадав хронологію, як, ну, як ситуація стала такою, якою вона стала станом на зараз. Знаєш, ем, ну, давай окей, про хронологію. Станом на зараз я буду дуже мало чого угу. говорити. Ну. З огляду на певні обставини, та я би не хотів прям сильно розрозпалятися з цього приводу. Хронологія була проста, майже півтора року вони перли в лоб на Вугледар. Вугледар. В знаходився і знаходиться в хорошому місці для того, щоб стримувати їхні атаки. Їх розбирали там, здається, аж два їхніх високопосадовця військових змінились на цьому напрямку. Тому що через втрату купи особового складу і техніки бригади, які там працювали на тому напрямку, розбирали прямо як в Тирі. Та. Так відбувалось досить довго до тих пір, поки вони активніше не почали застосовувати каби по місту. Поки не почалась змінювати ситуація на Покровському Курахівському напрямку, як і Крахівському напрямку, яке поруч. А, тому, коли це все почалось, росіяни отримали більше маневру, і вони почали рухатись не в лоб, тому що в лоб їм стало ну, прям вже не так комфортно рухатись. Та, і вони бачили, як це відбувається. Вони почали просто там частою практикою, яку використовувала і використовує саме українська армія, та, вони почали обходити місто з усіх боків, намагаючись а, просто витиснути наші війська. Звітом, тобто, гарнізонну бригаду, звітам витиснути в першу чергу. І власне проблема в тому, що вони мали певні успіхи і ці кліщі потроху-потроху змикали. І зараз в нас, по суті, після того, як вони мали е на цьому тижні знову рух е з боку водяного. В бік Богоявленки, і якщо ви на карту подивитесь і побачите, що там, по суті, одна дорога логістики, ну тобто для логістики нашої, для підтримки нашого гарнізону, там в місті. І якщо вони цю дорогу повністю переріжуть, то, то буде велика біда, скажімо так. Ця дорога вже взята під вогневий контроль. Ними абсолютно зрозуміло, бо там досить мало лишилось в них до цієї дороги захопити ділянок для того, щоб її контролювати. Тому це момент, коли треба, щоб якби, військове керівництво ухвалювало рішення, чи потрібні нам там міські бої, чи потрібно нам там зав'язуватись в умовах такої складної логістики, яка, в принципі. Ну, я не знаю, як це тут погане слово, але воно таке і є, що в умовах оперативного оточення. Ну, тому що це приблизно, тобто, в нас лишається одна дорога і поля, а в умовах осені і боліт, які нас зараз всіх чекають. Це доволі складна історія, і тут треба розуміти, або о, чи є сенс в міських боях в Огледарі. Е, Я... Покі, ну, типу, там давати оцінку, як там багато хто хоче е, почути, я не буду, тому що я журналіст а не військовий експерт, хай військові експерти е, про це говорять. Е, мені, з мого боку, тільки видається, що це не та історія, де міські бої можуть бути е, якби, аргументованими. Спілкуючись е, з е, бійцями 72-ї бригади, деякими, я б хотів просто, щоб е, щоб. Їхню думку теж чули при ухваленні рішення, одне чи інше. Тобто, або зав'язувати смішські бої, або виходити з міста. Я хотів би просто, щоб 72-го бригаду дуже добре чули і по їх відчуттям це якби це по суті їх фортеця, і саме вони можуть відчувати, чи є сенс там залишатись. Потенційна втрата Вугледара що означає для Збройних сил України і для нас загалом. Наскільки е воно ускладнить подальший захист е Донеччини? Це доволі знаєш, як це комплексна історія. Тому що коли ми говоримо про те, що Вугледар е в той момент, коли це все відбувалося, тобто півтора-два роки, е до Умовно прориву Росіян на Покровському напрямку. Він, він виконав одну функцію. Зараз, коли цей е, якби в цей наступ їхній відбувся, який продовжується та на Покровському напрямку, е, Володар стає трошки в іншу позицію і вже має трошки інше значення. А тут я би напевно говорив про те, що це трошки у випадку, якщо буде ухвалене рішення вийти з міста. Я думаю, що це трошки ускладнить сам якби всі наші дії, дії наших бійців туди, скажімо так, західніше, південно-західніше, навіть перш за все, це там велика новосілка, і всі, от як знаєш, перетинаючись Запорізькою областю напрямки. Це перш за все, а ну, з другого боку, звісно, що це буде тиск, це звільнення а, там, глибокого флангу а, для того, щоб їм буде розв'язувати руки, а, сфокусуватись на Покровську, перш за все. А, що є теж частиною великого цього їхнього там, задуму, як я думаю, та, щоб якось виходити ближче до Покровська і. Вугледар можна розглядати з одного боку як частину їхнього наступу на Покровська, а з другого боку подивлюватися активніше на запорізькі напрямки, на всі наші південні напрямки, тому що там може стати трошки складніше, тому що Вугледар, як мінімум, їм розв'яже логістику. Як пам'ятаєш, ми ще. Якраз з самого початку того, коли вогледар шеф минулого року е був в центрі уваги, коли там багато е клали російських е вояків і техніки. Наші бійці е було зрозуміло, що стратегічне значення Володару це саме там одне з них: це контроль їхніх залізної дороги, яка знаходиться трошки південніше. А, тобто їм та стане там трошки простіше, їм стане трошки простіше з логістикою, і якщо їм стає трошки простіше, простіше з логістикою, вони почнуть точно думати, що робити з тими запорізькими напрямками, на яких вони стоять. Ну, от Я напевно думаю, що десь приблизно так, це ж не кажучи вже про Покровський напрямок, про який там розмова е зараз трошки інакше складається. Давай тоді поговоримо про Покровський напрямок, що відбувається там, бо і що помінялося власне за тиждень. Рух іде, їм потрібно, ну, тобто, рух е сповільнений, але при цьому він не припиняється. Ну, тобто, багатьом багатьом заяви, там Тижневої давнини неправильно інтерпретовані від головнокомандувача з приводу того, що ми там їх зупинили. Зовсім, знаєш, ні, це так не сталося. Вони продовжують свій рух. Власне, вони намагаються рухатись зараз в бік Лисівки. І тобто в них вся вся історія цього покровського наступу вона якраз ішла і дуже сильно пов'язана з залізною дорогою. Авдіївка, Чаретона, ну воно так от, прям. От по тій залі, залізничній дорозі воно так і йде. Е, власне, щоб останнім тижн, тижн, останнього тижня е, з того, щоб можна було прям відзначити, та, це робота наших е, бійців по логістиці їхній. Тобто, для того, щоб наступати, їм потрібно логістично якимось чином рухатись, тобто підтримувати техніку, і багато їхньої техніки вони використовують якраз ту дорогу, яка під залізницю проходить. Ну тобто, якщо ви їздили на поїздах, ви знаєте, що під залізницю в основному є якась дорога, яка проходить ну, там, паралельно, паралельно самі залізниці. Ну, от така дорога є, отам, от, в тому, на тій ділянці, і росіяни активно її намагаються використовувати, тому що залізницю, звісно, вони не можуть використовувати в в інших умовах, то вони використовують саме ті дороги. Для для того, щоб підганяти техніку. Техніки, чому логістика стала така, ну, тобто, вибиття тієї логістики стало настільки наявним, тому що вони почали її використовувати. Ну тобто, росіяни почали використовувати більше бронетехніки для того, щоб рухатись на Покровському напрямку. І от саме тому багато стало з'явилось відео з нашого боку. там і, ЦСО, і, СБУ, і е, багато, багато е, наших, скажімо так, багато наших підрозділів, які говорять про те, що вибивають там десятками ту техніку. Ці е, буханки, е, як, вантажівки, е, бронетехніку, все починають більше відбивати, тому що росіяни почали її підганяти. Тобто вони хочуть е, більше використовувати бронетехніки зараз. Раніше вони використовували більше таких малих мобільних груп, зараз тут почало з'являтися більше бронетехніки. Задач, задача їхня начебто більш-менш очевидна. Тобто, для того, щоб їм штурмувати Покровськ, їм потрібно перш за все вирішити задачу селідова, для того, щоб не мати постійно фланг, який, з якого вони можуть отримати удар. І от е, все, що в них відбувається, все, що вони якби, намагаються рухатись, це все історія про те, яким чином нівелювати е, загрозу з боку Сіліда. Тому я думаю, що в найближчі тижні е, ми будемо про це про це населен говорити значно частіше, е, тому що він буде дуже важливий як для них, так і для нас. Якщо говорити про інші напрямки, що відбувається там, бо, наприклад, цього тижня була новина про гергатний завод у Вовчанську і його звільнення, і ми, в принципі, довгий час особливо не говорили взагалі про те, що відбувається в Харківській області, і на тих двох ділянках, які змогли захопити росіяни, от власне. Колись ми розповідали про агрегатний завод у Вовчанську, куди там засіли росіяни і довгий час знаходилися там. От. Е, знаєш, по Харківській області є хороші і нехороші новини. Та? От агрегатний завод це хороша новина. Тобто він муляв очі нашим військовим достатньо давно. Е. Росіяни багато розповідали про те, як вони там. Тримаються, як вони там когось там ледь не вибивають і все інше. Але ну, насправді там сильно вони, вони самі кадрів таких навіть багато не показували. Ми про це проговорювали, що навколо нього по, по суті, була така сіра зона, яка прострілювалася наглухо нашими безпілотниками і а, артилерією, тому вони не могли звітом просто так вийти, і по суті вони були там в оточенні. Та? І значить, а, а, оці кадри гури, які були цього тижня з приводу звільнення цього заводу. Це прям хороша новина в плані, того, що є рух, ми витісняємо їх північніше з від міста. Тобто, ми відтіснили їх від річки, і тепер їм стане значно складніше: отакі природні знаєш, перепони мати собі. Це з одного боку. З другого боку, у нас є історія з піщаним, в нас є історія з Невським. Це, це більше туди Купінсько-Кремінний напрямок, там, де ми маємо їхнє просування до річок. Тобто вони в притул підійшли до осколу з одного боку, північніше. Ну, Тобто, якщо брати там та, то от біля Кремної вони в районі Невського підійшли до річки Жеребець. Uh, і почали більш активні атаки на, е, там в районі Тернів. Uh -huh. Це там, де в нас були успіхи, тепер вони намагаються контратакувати, тому що вони підійшли там до, до річки і типу, намагаються розширити свій плацдарм. Там. Це з одного боку, з другого боку, трошки вище. Вони намагаються таки дійти до осколу нормально і теж пробувати розширяти свої плацдарми, І, е, на великий жаль, там успіхи є. Е, проблема з нашого боку: вона. Очевидно, ну тобто відсутність е, нормального особового складу і засобів враження. Погані слова, ну, в плані того, що. Е, це слова, яких як це, мене просили уникати, да, щоб це не було якось бюрократично. Але насправді це саме ті слова, які якби, якраз підходять до тих причин, які, е, які не дають нам там говорити про якісь саме успіхи, а говорити про їхні, якісь локальні успіхи росіян на тих напрямках. Е, в цілому по Харківщині це якраз те, що з Вовчанком, це хороша новина. Е, ми бачимо теж, я не знаю, там. Певний рух їхній там по Запоріжжю, там оцей от пов'язаний якраз з вугледаром. Та е, певний рух е, росіян на запорізькому напрямку. Е, їм активно починають вибивати там техніку. Вони самі поч, активно починають е, бити по нашій логістиці, е, і це доволі е, видно на превеликий жаль е, мешканцям Запоріжжя. Перш за все, тому що туди почало долітати. Ну, Тобто їх в... росіяни вже почали той напрямок, знаєш, що називається підігрівати. Ну, Тобто вони почали бити по а, можливій підтримці а, військ, які знаходяться на запорізькому напрямку. Це, типу, як, знаєш, от дзвіночок того, про що там говорять постійно, типу, що вони можуть якось запорізький напрямок знову активізувати. А, поки це, от, знаєш, от такий. як... А... Перші фактори того, що таким може так статись. Ну тут, власне, в мене теж було питання по Запоріжжю. Коли ми минулого тижня говорили з тобою, я згадував удар кабами передмістю, а за цей тиждень вже були прильоти ну, буквально по центру міста, якщо можна так сказати. Тобто, вже не якісь спальні райони і не передмістя, якісь села, які межують, і з яких доїхати там. Приблизно так швидко, як з не знаю, з міст супутників до Києва. От тобто, вже там були прильоті кабами серйозні. І от я хотів запитати, як це взагалі? Е, за рахунок чого це можливо? Бо там, коли ми говорили про використання кабів росіянами на Сумщині і на Херсонщині, ми там розуміємо, що там дуже близький кордон, і, і в принципі, в них всі аеропорти знаходяться е, аеродроми на території. Межуючи, їм там легко запускати. А тепер виходить, що Запорізька область, яке ну, місто Запоріжжя, точніше, яке далекувато від лінії фронту, тепер все одно стикається з кабами, і вони якимось чином налагодили все таким чином, що могли, можуть долітати і туди. І мені тут просто навіть ну мені як людині з Запоріжжя, це болить як і, там людям, які з Харкова, з Сум, Херсону, які постійно. Терпають від обстрілів, але ще тут цікавить ну, умовно, там поряд є Дніпро місто і Дніпропетровська області. Хоч вони е, трошки далі, як ну, якщо ми там подивимось на мапу, то все одно виникає питання, чи можуть росіяни рано чи пізно налагодити систему таким чином, щоб хаби будуть літати до Дніпропетровської області, <клес> вони просто підійшли на ту відстань, коли до Запоріжжя вони можуть діставати. <клес> Це не є. Е... В чистому вигляді розширення їхніх можливостей застосування кабів, це скоріше розширення їхньої географії, їхньої присутності, яке їм дозволяє це робити. Uh -huh. Тобто це трошки інакше. Це на превеликий жаль, вони рухаються, і коли вони рухаються, то е, є нюанси, які е, можуть впливати на те, куди може долітати. З одного боку, з другого боку, е, насичення ППО, удари наші по Запорізькій області е, глибше. Бо ППО свідчать про те, що вони там намагаються наситити. Для чого насичують ППО? Переважно, та? для того, щоб захистити свою авіацію. Ну тобто, вони насичують ППО для того, щоб захистити російську авіацію, яка працює. Ну, от, А працює, на жаль, вона працює кабами, і от ті каби починають долітати до Запоріжжя, в тому числі. Тому тут я знаю, як це оптимістичних якихось відповідей в мене не буде. І угу. ще коротко запитаю про те, що відбувається в Курській області, бо теж треба проговорити, які зміни відбулись там е, за цей тиждень. Бо минулого і позаминулого ми говорили про спроби контрнаступати росіян, про наші спроби якось маневрувати, і тепер. Е, Виглядає все так, що знову трошки стихло в тому плані, що росіяни вже активно не лізуть, і ми не бачили якихось там гучних змін і чогось такого. Я би відзначив трошки інше. ну, Тобто, тому що я розмовляю, проговорю з бійцями, які зараз перебувають на Курщині, вони зав'язують можливість для нашого маневру. Типу ну, знаєш, вони зв'язують оце наше, маневрові руки, вони просто, знаєш, як в боксі, знаєш, зав'язати, Тобто, щоб ми не могли десь вдарити. А Це відбувається, тому що їх стає там більше. Mm -hmm. Ну, тобто, Якщо там говорили про 35 тисяч, то зараз вже десь приблизно йдеться про 1040-45. Як ми пам'ятаємо, і головний Воловнокомандуюч нас тоді говорив, що для можливості їхніх контрнаступальних дій. В Курській області треба 50-60 тисяч десь приблизно, щоб контингент у них там був. Перше, щоб він там був контингент, це з одного боку, і з другого боку, щоб виділено це було в окреме угруповання, якого на даний момент нема. Ну тобто це десь, знаєш, вони доводять, потрошку-потрошку доводять до тої кількості, з якої вони можуть зліпити ту групу, яка буде, скоріш за все, займатися спробами витіснення українських сил оборони з Курщини. Зараз це от якийсь такий от те, що називається інформаційне затища того, що відбувається там, воно якраз пов'язане з тим, що вони просто зараз вони купують нашу можливість маневрувати далі. Вони знову будують понтонні переправи через свої мости, через сейм. І це вони роблять постійно. Тобто, наші вибивають, вони будують, наші вибивають, вони будують і роблять це прямо на місці старих мостів, таких стаціонарних, що там здається кіберборошно показували якраз в момент, як вони понтони кладуть на фактично на стаціонарне міст. Тобто зараз ми на стадії того, що вони намагаються дійти крайньої точки необхідної їм кількості військ, для того, щоб рухатись вже там більш там якось цілеспрямовано. Тобто вони, коли на снагасть пішли, вони відбивали просто логістичний цей, цей лікоть, та? для того, щоб там можна було там Лушковський район, трошки хоча б якось допомагати тим, хто в них там стоїть. Да, тоді тут ми наче все проговорили. А, давай хотів ще запитати про дві теми, які були цього тижня. А, була новина, і вона з'явилася сьогодні зранку, якраз перед тим, як ми почали наш запис про те, що а, росіяни почали використовувати шахеди зі старлінками. Це погана новина. Да, я хотів би ну, тут два моменти, щоб ти пояснив взагалі. А, Чому це погана новина? Як це працює? Питання того, чому старінки працюють з російською технікою? Я... Залишив за душками, бо тут, в принципі, як ми говорили неодноразово і про ракети на шпуговані якоїсь західними чіпами та компонентами. Щоб там не казала компанія Лона Маска про те, що вони намагаються блокувати там якісь стрінки, які вони як розуміють знаходяться у росіян, але все одно росіянам це не заважає їх використовувати. Але чому це погана новина, коли ж зі за От хотілося б про це запитати детальніше, тому що це дуже хороший канал зворотнього зв'язку. Перш за все. Ну, тобто, це дає. Е, знаєш, ну, тіпа, е, Мені теж показували цей уламок. Ну, умовно, як показували, там, мені фотки надсилали цього уламка е, з Старлінком, Та. Тут питання в тому, як вони його правильно туди пришпандьорять з одного боку, але я так розумію, що. Вони знайшли там місце, тому що там є місце на ньому, куди там ще ем, приліпити. Та? З одного боку. з другого вони вже так пробували робити. М -м, напевно, виходило погано або сталінком буде просто краще. Якщо пам'ятаєш, в нас були історії е, декілька разів, е, були історії з 4G-модемами, які вони ліпили угу. до е, шахедів. потім, там, де все, українські е, там Наші мобільні оператори, пам'ятаєш, як сильно нервували з цього приводу, тому що їх в чомусь намагалися звинувачувати. Ну, хоча це прям дуже дивно. Ну, е, тому це приблизно та сама історія в плані того, що вони намагаються зробити канал зворотнього зв'язку для того, щоб шахід став не просто е, баржуючим боєприпасом, який буде долітати до. Умовно, одразу значеної цілі, а щоб він мав якісь такі елементи до розвідки, ну, тоб, тобто, щоб він бачив, куди він може шрахнути. Mm -hmm. І це достатньо погана історія для нас. Е, тобто я не знаю просто, наскільки вони довели це до якоїсь такої технічно правильно, правильної спроможності. І це такий великий дзвіночок для наших американських партнерів, що якщо ви там говорите з зелоном маском, то. або... Самі якимось чином можете е, повпливати на те, щоб е, все-таки активніше відбувався процес е, е, якби їхнього невикористання Росії, то його от, от зараз потрібно включати. І остання тема, яку я хотілося б закінчити, вона пов'язана з Білоруссю, як колись, бо знову ж ми. Не останнім, да, останнім часом ми почали частіше говорити, ніж це було до цього. До цього ми майже рік, здається, не згадували цю країну. А, але от. Також була новина цього тижня, буквально ну, вчора чи позавчора, про те, що е, була тривога, е, і була новина про те, що пові... з'явилася в українському небі повітряна сіль з Білорусі. Здається, говорило, що це літак, е, навчальний бойовий літак Як-130. От Потім повітряні сили швидко сказали, що нічого не було, ніякого літака не було. От, Ну і в принципі на цьому все. Але все одно хотілося про це поговорити, чи був о, літак. Чи був літак, да? да. ну, так? Що побачили моніторингові канали? Ми ж всі розуміємо, звідки ця інформація. Тобто повітряні сили не говорили, що це літак. Да? Це говорилось по а, всім нашим улюбленим моніторинговим каналам. Який ну, так чи Ніколаївський ваньок і все інше, які як ми пояснювали, так ще інакше мають доступ до Віраж Планшет, до системи Віраж Планшет. Вони побачили саме літак. І тобто, і повітряні сили, попри там, знаєш, ну, звісно, коли з'являється в тебе ціль велика з Білорусі раптом раптово посеред дня. Тому я нагадаю, це був там десь півтретє дня. А в Києві лунає тривога з ціллю з Білорусі, то ну, одразу всім. Дуже дивно це все стає. Е, я припускаю можливість того, що е, це міг бути літак, тому що е, Як-130, про які якраз моніторингові канали казали, це по суті навчальний бойовий літак. Е, те, що в нас є там л 39 і всякі наші старі версії літаків, на яких наші пілоти вчаться, mm -hmm. так само є в Білорусі. Там, здається, 10-11 штук цих як 130, е, колись передані Росією, та, для того, щоб вчити їхніх пілотів. Не, чи, могли, е, чи міг ненавчений пілот ненароком залетіти на територію е, повітряного простору України? Теоретично, міг. Ну, тобто його могли побачити, чи е, як мали діяти повітряні сили, Ну, логічно, так? вони мали вияснити е, мету? Умовно, тому що ну, я просто поясню, е, чому всі наші, я знаю, що тоді казали, а що ж його не шмальнуть? Але просто є така історія, що по суті на ньому, на ньому, на цьому літаку, немає е, можливості, ну, тобто, немає високоточної зброї, яка тобто, він максимум, що в нього є з можливості бойового застосування, це там вільно падаючи. Бомби, ну коротше, ну, типу, що не, не кероване авіаційне озброєння, ну, тобто нарек, та uh -huh. це все єдине, що він міг там ну, ще є. Він може в, в, в Р73 повітря повітря, ну, тобто, але це все історія явно не про прям активну бойову роботу. Так? Тому, коли я думаю, що якби наше, давай ми так гіпотетично скажемо, якби наші повітряні сили саме побачили цей як 130, що я підозрюю, так і побачили на віраж, на віраж планшета, побачили, то там треба ухвалювати рішення. Рішення з не різке, тому що коли ти розумієш, що це навчально бойовий літак, а це Білорусь. Ясно, що він на білорусь нам взагалі навіть близько не друзі, та але при цьому це включати ще великий спектр того, що називається з білорусами треба буде потім активно розмовляти. І я думаю, що саме білоруська сторона дуже активно, скоріше за все, мала б опалювати до нас. Що не чіпайте, ми просто він просто десь так промахнувся. Це я от, гіпотетично сказав, намалював картину, тому що вже ближче там, через кілька годин повітряні сили наші спростували, що це був як, 30, як 130, та е, сказали, що ніякого літака не було, що це була, там. Вони сходяться на тому, що це радіолекційна перешкода. Якось, я не знаю, 10 тисяч випусків назад. Ми говорили, що таке фальшстілі, і пояснювали, як працює оця історія з віраж Планшет і всім іншим. Ну так от, е, було чи не було? Е, для мене відповідь очевидна. Тобто, якщо було, то просто білоруська сторона, скоріш за все, поставила до відома українською, виходила на неї для того, щоб сказати: Камон Гайс, не чіпайте, він справді просто залетів. Ну, типу, він справді просто там якийсь учень і просто просто шевчиться. Да? І типу, що ми точно не хочемо якоїсь ще більшої ескалації, яка в нас і так вже там вище криші, так. Да? З одного боку, а з другого боку, якби. Наші помітили і там щось робили, не робили, то відповідь повітряних сил була б такою, якою вона є. Тому ми можемо тут просто гіпотетично розповідати до тих пір, поки через певний час, як воно відбувається, знаєш, як це архівні за архівні там, записи переговорів не спливуть. Ну тобто, знаєш, ж типа тобі ніхто не підтвердить, але і спростовувати теж якось дивно, коли всі про це говорили. Окей, ну так, да, просто теж такий був цікавий момент, який багатьох здивував, і про який також треба було проговорити. Дякую, що це також пояснив. А Тоді пропоную завершувати нашу розмову. Власне, дякую, що все пояснив. Думаю, наступного тижня у нас будуть якісь більш приємні приводи для обговорення. Як завжди, так думаю, не завжди вона може спростовуватися. Але, в принципі, все, що ми хотіли спустити за цей тиждень, ми розповіли і дуже дякую за цю розмову. І дякую вам, що слухали та дивилися. Нагадую, що якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підписатися на ютуб-канал Української правди, якщо не підписані, поставити оцінку, що там ще коментарі пишуть, написати коментар, щось приємне. Також нагадую, що у вас є опція поставити якесь питання і запропонувати тему для наступних епізодів, бо, як ви помітили, ми зараз. Говоримо не тільки раз на тиждень про війну, а ще додаємо нові епізоди. От минулого тижня їх було аж цілих три. Цього тижня, скоріше за все, буде тільки один за рахунок того, що минулого тижня було три, і за рахунок того, що гість, з яким ми домовились, трошки не встигає на цей тиждень, і будемо випускати додатковий епізод наступного тижня. Нагадую за збір, э, Ребокс для 55-ї бригади дуже потрібні, і нам треба ще э, більше грошей, тому якщо можете долучайтеся э, і скидайте, що у вас є гривня 5, 10, э, 100, скільки не шкода. От ну і нагадую ще раз за клуб УП э, підтримуйте нас і підтримуйте нашу роботу. А на цьому все з вами був я, Федір Поподюк, і зі мною був студії Іван Будорадський заступник головного редактора Української правди. Почуємось наступного тижня і бувайте здорові!